Далі з нами в ефірі телемарафону Вадим Омельченко, надзвичайний повноважний посол України у Франції. Пане Вадиме, вітаю. Вітаю, шановний пане Вадиме. Так, Теско. Вітаю Україну. Героям слава. Пане Вадиме, після перемоги, остаточної перемоги Еммануеля Макрона, ми тепер спостерігаємо знову його активну позицію у переговорах з Володимиром Зеленським. Днями відбулася розмова їхня. Скажіть, будь ласка, те, що уже остаточно зафіксована перемога французького президента, розв'яже йому руки в політиці стосовно України? Чи він залишиться далі стриманим під тиском оцих вуличних демонстрацій, які на 1 травня відбувалися по Франції? Так, Макрон переміг. Переміг він переконливо, на мій погляд. Щодо підтримки України, він був і залишається, я сподіваюся, що і надалі буде залишатися послідовним цьому питанню, питанні підтримки України. Щодо, навіть сподіваюся, що він буде більш впевнений і підтримка буде ще більш потужна. Щодо того, що відбуваються протести, ну, по-перше, вони не сьогодні почалися, і є певна частина французького суспільства, яка визначає пенсійну реформу, зростанням цін, і вони виходять на вулиці і висловлюють свою думку. Я думаю, що це не пов'язано абсолютно з питанням підтримки України. Ну, а взагалі, як французи ставляться до підтримки України? Ця тема залишається актуальною, чи вона потроху сходить на другий, третій шпальти? Вона залишається на порядку денному і в політичному плані, і в медійному плані. Кожен ранок новини починаються з новин з України. І впродовж дня також тривають, скажімо так, оновлюються кадри, оновлюються репортажі. Багато французьких журналістів працює в Україні. Долучаються наші політики, наші громадські діячі до ефірів. Кожного дня хтось з України коментує. Тут багато коментарів від експертів, політичних діячів. Питається на день контракту. У вас, напевно, теж весь день розписаний в коментарях французьким медіа? Розписаний, але, скажімо так, ми вийшли на певний ритм. І, скажімо так, я з'являюся у французьких медіа тоді, коли треба. І, скажімо, коли у них до мене є дуже важливі питання, скажімо так. А це які, якщо спочатку ми починали... А це які питання? Ну, з чим французькі медіа до вас звертаються, як до українського посла? Ну, спочатку це коментарі з поточної ситуації в Україні. Що відбувається? Коли були події в Бучі, Гостомелі, в передмістях Києва, я давав дуже багато інтерв'ю, коментарів. Коментував ці події. Їх дуже цікавить, чи влаштовує нас допомога з боку французького уряду, на що треба ще натиснути, в чому ми ще маємо потреби, ну і так далі. Угу. Ну, от, до речі, про потреби говорили, я так розумію, недавно і наші президенти під час телефонної розмови, де Франція, словами Еммануеля Макрона, виявила готовність стати одним з гарантів безпеки України. І також йшлося про постачання озброєння, продовження постачання озброєння. А чого ще, крім озброєння, Україна могла б хотіти від Франції в рамках нашого партнерства? Додам, що дійсно в суботу була розмова, продовжувалась більше години. Президенту обговорили багато питань, в тому числі постачання зброї. Зараз, знаєте, французи притримувалися такої позиції, вони не хотіли це рекламувати.
коли деякі країни, які надавали зброю, це рекламували, Франція робила це тихенько, але в той самий час вони одним із перших почали надавати важку зброю, засоби протиповітряної оборони. Вже про це можна говорити, тому що про це вже почали французи говорити, тому я маю право це казати. І в тому числі вони одним із перших почали постачати зброю саме зразків НАТО, в яких ми зараз маємо дуже велику потребу. Пане Вадиме, а після чого відбувся оцей злам? Я ж кажу, злам відбувся тільки після того, як французи почали оприлюднювати. Да. В той момент, як вони почали перший раз, вони визнали, що вони надають військову допомогу, матеріально-технічну допомогу, вже було надано її на суму більше 100 мільйонів євро. Тобто зламу не відбулося. Злам відбувся після початку війни. Ні, я маю на увазі, що злам, що вони почали оприлюднювати. Ви кажете, що вони спочатку не хотіли повідомляти про це публічно, допомагали зброєю, але не публічно не повідомляли. Але потім почали повідомляти про це публічно. От мене цікавить, що стало цією точкою, коли французи сказали на повен голос про свою допомогу? Тому що тиснула громадська думка у Франції, в тому числі. Тиснула на кожній маніфестації, на кожному великому зібранні, яке відбувається тут щотижня, громада тиснула. І українська громада, і французька громада тиснули на уряд Франції, дайте військову допомогу. От вони в певний момент вирішили підтвердити, що вони таку допомогу вже надають. Який прекрасний зразок громадського тиску. Зараз українська громада вимушено у Франції збільшилася. Скажіть, будь ласка, чи є приблизні цифри, скільки людей зараз з України виїхали до Франції, рятуючись від війни, і як їм допомагає французький уряд? Значить, наразі у Франції знаходиться близько 50-60 тисяч людей, з них зареєстровано вже близько 40, офіційний статус отримали. Французький уряд створив потужну таку машину надання підтримки. Я дуже часто буваю в центрах прийому біженців. Там також перебувають постійно працівники консульського відділу посольства України. І ми бачимо, як приймають наших людей, як їх, ну, процедура, скажімо так, займає від прибуття до оформлення документів близько 40-50 хвилин під ключ. Непоганий пакет документів вони нам надають. Матеріальну допомогу, соціальне страхування, притулок. Тобто вони розміщують по квартирах, або люди пропонують в сім'ях, в родинах розміщуватися, або окремі квартири, залежить від регіону. Зараз вже Паризький регіон вже переповнено і вже надсилають на південь і північ Франції наших біженців, і там умови залишаються, ну, ще більш гарними, ніж в Парижі. Прекрасно. Дякую, пане посол. Перепрошую, у нас вже вичерпується час, але дякую, що знайшли можливість відповісти на наші запитання. Вадим Омельченко, надзвичайний повноважний посол України, був з нами на зв'язку в ефірі телемарафону. Продовжуємо роботу.